Вот это маленькая кухня, большая комната, вот это, два окна. Спостерігати за вікнами власної оселі і лише раз на кілька місяців навідуватись додому змушений Валентин Савельєвич Варшавський. Рідким гостем у власній квартирі його зробили шахраї. 3 роки тому вони прийшли до чоловіка та представились соціальними працівниками. Тоді я так відкрив, що защити. Ну, заходіть, коли та сестра говорила з ними, думаю, допоможуть. Довго не сиділи, на водички, жалко так. Я пішов в холодильник, взяв. Ушли, я не обратил внимания, что паспорта нет. А через сколько я кинулся? Буквально через 15-20. Із заявою до міліції та отриманням нового паспорта не зволікали. Впорались за місяць. А потім десь за 3 роки Валентин Савельєвич вирішив оформити дачу на сина. Ось тут і відкрились подробиці оборудки. Коли приїхав син, ми пішли в БТІ, щоб подивитися, ну, дасть він оформити. Набрали по комп'ютеру, ваша квартира продана, приходька якась, Вадима мені. Виявилось, квартиру Валентин Савельєвич нібито продав ще 2007-го. Це підтверджує і угода купівлі-продажу, засвідчена нотаріально. Він більше як 3 роки жив у проданій квартирі, не підозрюючи про оборудку. Втім, квадратні метри шахраїв цікавили мало. Під заставу квартири, яку вони фіктивно продали, був взятий кредит у банку. Одновременно з перепродажею квартири даний об'єкт недвіжимості був заложен в іпотеку. То есть фактически квартира продавалася в іпотеку. І така схема шахрайства, зазначають фахівці, досить поширена. Злодії викрадають паспорт і переклеюють фотографію. Потім знаходять фіктивного покупця і продають йому квартиру. Наступний крок – оформлення кредиту під заставу цієї ж оселі. А далі ділки забирають гроші і шукай вітру в полі. Після такої оборудки у дурнях залишаються і банк, і фіктивний покупець. У даному випадку – пані Приходько. Якщо у самого покупателя, госпожи Приходько, найдется сумма денег там в размере более 80 тысяч долларов для того, чтобы закрыть все обязательства кредитные перед банком, то в таком случае банк не будет рассматриваться как пострадавшее лицо. Суд АНД району, куди звернувся Валентин Варшавський, визнав за пенсіонером право власності і постановив угоду купівлі-продажу визнати недійсною. Вот это моя квартира. Квартира і справді його. На підтвердження має і відповідний документ. Це мій ордер. Анастасія Невірна, Віталій Правдюк, Дмитро Солодовник. Деталі.